На лінію 102 зателефонував невідомий чоловік і повідомив про закладення вибухового пристрою в автомобілі марки «Крайслер» поблизу школи у місті Копичинці Чортківського району. Що трапилось? Замінований автомобіль. Звідки вам відома ця інформація? Бачив, підглядав. Ну, скільки там було людей? Де вони це робили? Пів маси були і професіонали, я вам кажу. Бажано зв'язатися з СБУ Києвом. Це дуже серйозно. На виклик негайно були скеровані слідчо-оперативна група Чортківського райвідділу поліції, вибухотехніки та працівники інших екстрених служб. На місці події був виявлений вказаний заявником транспортний засіб. Приїхавши на місце, фахівці обстежили даний автомобіль та прилеглу територію. Жодних вибухових пристроїв чи вибухових речовин на місці події виявлено не було. Особу та місце перебування зловмисника, який надав неправдиве повідомлення, поліцейські встановили того ж вечора. Ним виявився 40-річний місцевий житель, якому і належить даний автомобіль. Виклик про заміну він здійснив з телефону знайомого, використавши при цьому свою сім-картку. Ви телефонували в поліції? Так. Що ви повідомляли? Що автомобіль замінований. Дивіться, ми вже оглянули автомобіль. Це ваш автомобіль? Чи перероблений? Так. Чи був замінований і може вже сили розмінувати. Коротше, треба, я наполягаю, допустим, на експертизі. Фігурант вперше потрапляє у поле зору працівників поліції. Що саме стало причиною такого вчинку, чоловік пояснити не зміг. По даному факту розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України. Дана особа затримана в порядку статті 208 КПК України. Триває досудове розслідування.